siente qui. Судді рішення зважувати. Антончук Вікторія. Додаткова хвилина. Технічна дія була виконана з порушенням правил, тому перемога не зараховується. І поєдинок буде продовжений згідно рішення судді. Поєдинок продовжується. Після цього двобою він за третє місце, увазив 25 кілограм. Базаркін Олег, кілограм. Свердлов Андрій Київ, готується. Базаркін Свердлов. Після них подано до резерву фінал. Переможець
Конюшин, медалок бою на суддівського столу. Перемога за дружбою Києва, за дружбою Києва.